Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким був останній тиждень вересня у Рівному та області. Пригадуємо далі у інформаційному огляді. Човни для українських захисників. На Рівненщині небайдужі рибалки та мисливці передають свої плавзасоби військовим, які боронять країну на південному напрямку. Черговий човен відправили на передову учасники програми «Чоловічий стандарт». Детальніше дивіться у сюжеті. У мирному житті ці чоловіки відправилися по подорож на човні водними просторами Рівненщини, щоб порибалити. Зараз вони передають свої плавзасоби українським захисникам, які боронять південні рубежі нашої держави. Рибалка та мисливець, учасник програми «Чоловічий стандарт» на телеканалі «Сфера» Юрій Руденко, вирішив, що його човен принесе більше користі нашим військовим на Одещині. В цивільному житті він використовувався тільки під рибалку і полювання. Зараз він не використовується взагалі після повномасштабного вторгнення. Своїми задачами, тобто, що мені потрібно було, його було досить достатньо. Мотор хороший, потужний. Було вистачало його повністю. Це не перший човен, який учасники «Чоловічого стандарту» відправляють на південь країни. Раніше свій плавзасіб підготував та передав військовим рівнянин Віктор Матков. Човен вже допомагає виконувати поставлені завдання на одеському напрямку. Люди, звертаємося до вас. Якщо у вас є човни, які зараз стоять просто без діла, ми зараз відчуваємо дуже нагальну потребу в тих човнах. Це просто скарб. Зараз такий час, що не для полювання, і тому я хочу залучити, аби залучилися ще люди, які мають човни, двигуни не задіяні. Якщо вони мають можливість, мають бажання передати їх, можна через мене, військовим. Є потреба в човнах алюмінієвих, такого типу, як Казанка, Южанка, Прогрес, Крим. В одному такому човні можуть розміститися 4-5 людей зі спорядженням. Рекомендація лише зі слів рибалок, щоб двигун був 40-50 кінських сил, адже менші не дуже ефективні. Вже тут на місці учасники «Чоловічого стандарту», які започаткували волонтерську ініціативу, допоможуть відремонтувати старі човни та мотори і доставлять їх на південь. Звертайтесь, будь ласка, пишіть в «Чоловічий стандарт». Є хлопці, які приймуть, які знають, куди передати, відремонтувати його, щось підфарбувати. Чоловіки сподіваються, що якомога більше власників плавзасобів долучиться до ініціативи, адже кожен переданий човен – це внесок у майбутню перемогу України на війні. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Нові автобуси, техніка для міськ ШЕУ, зміни до бюджету та звернення військових – такі питання розглядали депутати Рівнеради цього тижня на позачерговому засіданні сесії. Більше про те, як минула перша сесія без міського голови та куди їздитимуть нові автобуси – дивіться у сюжеті. Хоч чергова, хоч позачергова, нічого не змінюється. 11-та година, а депутати Рівнеради все ще блукають по залу, хоча б мали б вже розглядати питання. Зрештою, за 40 хвилин розпочинають у президії тільки секретар ради Віктор Шекерзян, який веде засідання. Перш ніж перейти до порядку денного, заслуховують військовослужбовців 457-го окремого піхотного батальйону, який на 90% складається з рівнян та мешканців області. Для здійснення батальйоном своєчасного та ефективного виконання завдань, особливо під час ведення бойових дій, просимо Рівненську міську раду взяти над нами шефство та сприяти зміцненню матеріально-технічного забезпечення. За місяць, максимум півтора, наш БАТ закінчить навчання на полігоні, нас виведуть на передову, на лінію зіткнення. Я хочу, щоб ви розуміли, що наразі від вас дійсно залежить життя наших з вами хлопців. За словами секретаря ради, співпраця відбудеться, військова частина надала усі необхідні документи. Далі перейшли до питань порядку денного. І майже одразу дискусія – буде чи не буде бруківка. Це питання цікавило депутата Святослава Клічука. Адже він не розумів, для чого Департаменту інфраструктури та благоустрою додатково виділили ще понад 50 мільйонів гривень. Хорошої погоди, може, місяць-півтора. І збільшуємо цю програму, наприклад, зараз додаємо 50 трошки більше мільйонів. Для порівняння, минулого року ця програма була 274 мільйона, а зараз має бути 426,6 мільйона, тобто більше як півтора рази більше. То це значить, що бруківка буде чи не буде. На що отримав відповідь, що ці кошти спрямують не тільки на бруківку. У ЖКГ станом на сьогодні це не лише утримання дворів, доріг чи ще чогось іншого. Це станом на сьогодні так само і територіальна підготовка до оборони у випадку
надзвичайних ситуацій. Ми готуємося і в різних напрямках. Не лише асфальтування у нас відбувається, відбуваються інші речі, ну, які там, можливо, мені не зовсім варто говорити. Активно обговорювали питання доцільності придбання 20 нових малогабаритних автобусів підприємством «Рівне електроавтотранс», адже КП планує отримати кредит на суму не більше 60 мільйонів для купівлі нових автобусів, які мають покращити пасажирські перевезення. Але окремі депутати кажуть, що це повернення у 90-ті. Ця програма, ну, скажімо так, точково дуже намагається вирішити, причому методами такими, ну, не знаю, з 90-х. Бо нам кажуть, я читав інтерв'ю, що це будуть суперсучасні автобуси, але за 3 мільйони, як написано, не можна купити суперсучасні, великі, низькопорогові автобуси. Щодо того, чи вдасться на 60 мільйонів придбати 20 сучасних автобусів, чіткої відповіді не було, адже закупівлі мають відбутись через платформу «Прозору», хоча технічні характеристики вже визначили. Це низькопідлогові автобуси, які розраховані на перевезення маломобільних груп населення. Вони малої в місткості, чомусь так описано, насправді це автобуси середньої в місткості, їхня довжина 8,5 метрів, вони в себе поміщають 55 пасажирів, 22 з яких сидячі місця та місця інвалідів. За словами директора департаменту, автобуси мають працювати на маршрутах, які наразі є проблемними через те, що приватні перевізники не до кінця виконують умови договорів. Проте більшість цих соціально напружених маршрутів пролягають через мікрорайон Південний, відомий як Щасливе. Маршрут 61, 61А починається в Новому дворі в Царському селі, і мешканці житлового комплексу не сідають уже в ті маршрутки, які проїжджають повз. Тому закриваємо питання Квасилова, Новий двір, Царське село на Щасливому. Врешті більшістю проголосували за надання дозволу для отримання кредиту не тільки Рівне електроавтотранс, а й міськшеу для придбання спецтехніки, яка потребує оновлення. Також проголосували і за зміни до бюджету на цей рік. Зокрема, 18,5 мільйонів як субвенцію передали на область для Рівнеоблводоканалу. Оскільки там є заборгованість за електроенергію, тобто це є ці кошти, які будуть суто йти за електроенергію, це є борг. Якщо ми, наприклад, не справимося з цією задачею, а це є 95% водоканалу, який повністю подає воду і водовідведення, це тільки місто Рівне. Тому, якщо врахувати ті всі моменти, ми не хочемо залишитись людей без води, ми не хочемо йти в якісь певні графіки. Тому це було випередженням, тому що ми маємо заплатити за електроенергію. Любий час це все можна відключити, і місто тоді відчує, що це таке. В цьому бюджеті ми так само, згідно листів, допомагаємо нашим Збройним силам України. Це і те ж саме виділяємо ті гроші і на турботу, це теж є військові, це є, ну, і сім'ї загиблих. Також депутати проголосували за виділення 2 мільйонів 350 тисяч на придбання автомобілів для поліцейського офіцера громади Квасилова та для сервісного центру МВС, які мають використовувати для здачі іспитів військовими. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Хотіла допомогти племіннику, в результаті втратила 19 800 гривень. Шахраї продовжують зловживати довірою людей та виманювати у них чималі суми. На одну зі схем аферистів потрапила рівнянка. Більше дивіться у сюжеті. Можете отримати грошову допомогу. Родич потрапив у ДТП, прохання знайомих і рідних про позику вашою картою намагалися здійснити оплату, з рахунку хотіли зняти кошти. І це ще не всі схеми, до яких вдаються аферисти, аби виманити у людей гроші. Нещодавно в одну із таких пасток потрапила 52-річна рівнянка. Мені зателефонував номер, який не приділив мої контакти. Я підняла трубку. Зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. І я все-таки запитала, хто це? Голос відповів. Ви не взнали свого племінника? Хоча жінка й не була впевнена, що це дійсно племінник, вирішила продовжити розмову. Псевдородич повідомив, що захворів, через що має інший голос та зв'язок поганий, тож запропонував продовжити діалог у месенджері. Почалась переписка у Вайбері. Мені потрібна ваша допомога. Мені терміново потрібні гроші, бо я для своєї мами дещо замовив, хочу купити. Всього, яку він просив, це було 6,5 тисяч. Я подивилася, скільки в мене є
рахунку і сказала, що от в мене тільки така сума. Він сказав, нічого, хай буде така. То жінка вирішила все ж таки допомогти племіннику та перерахувала на вказаний ним рахунок 2800 гривень. Через деякий час хлопець знову написав та попросив ще 4 тисячі. Потерпіла повідомила, що має ще одну картку, але вона не може перерахувати потрібну суму, оскільки немає додатку. Начебто племінник запропонував допомогти їй з цим. Виконавши вказівки, жінка все ж таки вирішила спробувати зайти до інтернет-банкінгу. І на протязі десь півгодини чи 40 хвилин я намагалася встановити додаток. Не вдалося мені зареєструватися. Я його скачала, але не вдалося зареєструватися. І я здалася. Я йому зателефонувала, що я зрозуміла, що, мабуть, це було шахрайство. Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму. Ну і тоді тільки я зателефонувала мамі племінника, да, вона сказала, що це не її номер. Довірившись псевдородичу, рівнянка втратила 19 тисяч 800 гривень. За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування. Правоохоронці вкотре нагадують, що не варто повідомляти конфіденційні дані банківських карток. Слід уникати розмов псевдобанкірами, невідомими, які видають себе за родичів і знайомих та представниками різних установ. Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах. Ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють у телефонній слухавці, називаючись чи то лікарем, чи банківським працівником, чи родичем. Сконтактуйте з банківською установою, медзакладом, поліцією чи рідними. Бережіть свої заощадження. На Рівненщині обговорювали перспективи та можливості розвитку індустріальних парків. В області зареєстровано кілька таких інвестиційних проєктів. Яка ситуація загалом в Україні, які міста показують приклад та як держава стимулює роботу промислових парків, розкажуть наші журналісти. У Рівному підприємці влада, народні обранці та представники Комітету з питань економічного розвитку обговорили роботу індустріальних парків в Україні. Адже станом на вересень цього року до реєстру промислових парків включено 65, але більшість існують тільки на папері. Це пов'язують з тим, що при прийнятті закону про індустріальні парки у 2012 році держава не передбачила жодного стимулювання їх роботи. Але наразі, кажуть, ситуація змінилась. Фіскальні стимули. Звільнення від імпортного ПДВ і імпортного мита на обладнання, звільнення від податку на прибуток на 10 років за умови реінвестування. І також є у громад право, не обов'язок, є право звільняти від податку на землю. А є також фінансові стимули, які передбачають там компенсації чи певний різновид фінансування з бюджету, підведення інфраструктури і мереж до індустріальних парків. Ми зараз працюємо над тим, щоб на наступний рік були в бюджеті виділені гроші. В проєкті бюджету 1 мільярд гривень є на це, на те, щоб розвивати інфраструктуру індустріальних парків. За словами нардепів, переваги від створення індустріальних парків мають і громади, на територіях яких вони розташовуватимуться. Перш за все, це податок на доходи фізичних осіб. Один гектар індустріального парку, коли парк вже побудований, запущений, там працює бізнес, це 50 робочих місць, тож громада може порахувати свій інтерес до цього. Скільки громада заробить, якщо індустріальний парк там буде працювати. Далі інвестиції. $1 інвестицій в інфраструктуру індустріальних парків дозволяє залучити 5-6 доларів приватних інвестицій в індустріальний парк. Це теж хороший такий показник, який громада може використовувати для планування своєї інвестиційної діяльності. Під час повномасштабної війни діючі індустріальні парки стали прихистком для багатьох релокованих підприємств, але в жовтні цього року з реєстру виключатимуть ті парки, які не виконують передбачені законом вимоги. Індустріальний парк за українським законодавством – це ділянка землі промислового призначення від 10 до 1000 гектарів, куди підведена інфраструктура. На Рівненщині створено кілька індустріальних парків, два з яких включені до єдиного реєстру. Але, за словами керівництва області, підприємцям є куди розвиватись. Область точно готова. В області є головне, є рушійна сила бізнесу. Це підприємства і підприємці, які готові йти працювати на перемогу України і створювати цю додану вартість, створювати ефективність і продуктивність в своїх сферах.
В Україні частка переробної промисловості у ВВП складає 10%, а у сусідніх країнах цей показник щонайменше удвічі більший – близько 20%. В певній мірі це завдяки роботі індустріальних парків. Тож наступного року держава планує стимулювання переробної промисловості. В бюджеті на наступний рік передбачені кошти на програму 5-7-9, тобто ті, хто користується цими кредитами, матиме доступ до цього дешевого кредитного ресурсу наступного року. Передбачені гроші на грантові програми для підприємств переробної промисловості – 8 мільйонів, хто якби не подавав. Запрошую всіх подаватись. І працюємо над тим, щоб відновити в наступному році кошти на програму агрокомпенсації, це для аграрного машинобудування. У Рівному створити індустріальний парк можливості немає, адже місто не має комунальної землі таких площ, проте є приватні. До слова, прикладом того, як мають працювати промислові парки, є Вінниця, Біла Церква та Львів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. На Рівненщині з нагоди Дня працівників освіти відзначили та нагородили кращих з кращих у своїй професії. Педагоги з різних навчальних закладів області отримували премії, медалі та відзнаки різного рівня. Про емоції нагороджених та їх шлях на освітній ниві дивіться у сюжеті наших журналістів. У Рівному напередодні Дня працівників освіти зібрали найкращих педагогів з усієї області. Освітяни отримали нагороди різного рівня – від обласних до міністерських. Шістьох педагогів відзначили медалями відмінників освіти Рівненщини. Однією з них стала Юлія Плющ із Костопільського ліцею за номером 1. Жінка у професії вже 19 років, говорить, зовсім не очікувала, що отримає нагороду, адже працює не заради цього. Я от просто вже стала таким вчителем, який не може зупинятися, не може стояти на місці, який повинен щось вигадувати нове, щось робити нове. Війна теж внесла свої корективи, тому що дітям потрібна допомога. Допомога людей, які їх відчувають, які їх люблять і які можуть їм надати, яким вони довіряють. Тому в наш час, напевно, вчитель несе таку важливу місію і зупинятися, на жаль, не можна нікому. Якщо ви стали освітянином, ваша місія – робити дітей щасливими. Нагороду відмінник освіти, але вже від МОН України отримала Галина Бернацька. Жінка 30 років, працює у спецшколі Острога. Спершу була вожатою, далі працювала вихователем, вчителем початкових класів, а тепер директорка. Це не перша нагорода жінки. Кілька років тому стала заслуженим працівником освіти України. У мене бабуся була вчителем початкових класів. І, мабуть, це було надихнуло на те, щоб я стала педагогом саме. Я нею живу цією роботою, це моє. Я люблю дітей, я люблю людей. І хочу жити в мені Україні. Місце роботи не змінювала. Спеціальні школи мені дуже подобались. Колись була допоміжна школа, потім порушення мовлення. А зараз дві школи об'єднали. Порушення слуху і порушення мовлення. Валентина Судік із Рокитнівського ліцею, як і її колеги, зовсім не очікувала на відзнаку. Гадала, їх просто привітають з професійним святом. Але жінка стала однією з 10 педагогів, які отримали грошові премії. Вчителем працює вже 30 років, розповідає, з дитинства мріяла навчати дітей. На відзначення заслуговують всі вчителі, незалежно від того, де вони працюють. Адже всі ми робимо зараз велику справу, ми виховуємо нове молоде покоління, яке буде розбудовувати нову державу. Дуже приємно, але ви знаєте, я зараз розумію, що ці гроші більш потрібні нашим Збройним силам, тому я думаю, що я повинна зробити свій внесок. Кращих з кращих визначала конкурсна комісія. Подання кандидатур робили представники територіальних громад. Є конкурсна комісія. Комісія з представників по кожній сфері мали подані матеріали відповідно до поданих характеристик. Це був аналіз, це було комісійне засідання. Це було колегіальне рішення усіх членів комісії про призначення цих відзнак. Звісно, що відмінник освіти Рівненщини для нас це дуже така важлива нагорода, бо це кращі із кращих у сфері освіти. Сьогодні відзнаки та нагороди отримали 62 працівників освіти, але беззаперечно усі педагоги, які продовжують працювати під час обстрілів повітряних тривог, їх заслуговують. Сьогодні майбутнє освіти Рівненщини в надійних і дуже фахових руках. Говорили про це, відзначали найкращих, і дуже важливо, що ми саме з позашкілля, з дошкілля, шкільної парти та університетської аудиторії ми формуємо нову націю, ми формуємо націю переможців. Цієї неділі, 1 жовтня, у День працівника освіти, своє професійне свято відзначатимуть близько 40 тисяч педагогів області. До слова, Рівненщина має 1942 заклади освіти різних типів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Подружжя рівненських пенсіонерів облаштувало на території свого будинку і подвір'я волонтерський центр. Алла та Іван Полюхович від початку повномасштабного вторгнення виготовляють різноманітні смаколики, роблять окопні свічки. Рівняни об'єднали навколо себе кілька десятків людей, які щоденно допомагають захисникам, наближаючи перемогу. З волонтерами спілкувалися наші журналісти. Подружжя рівнян перетворило свій дім на своєрідний волонтерський хаб. Алла та Іван Полюховичі – пенсіонери, які мешкають у приватному будинку. Усю свою енергію вони спрямовують на допомогу українським захисникам. Тут щодня готують енергетичні смаколики, фасують горішки та сухофрукти, різноманітні овочеві заготовки та чаї. Ми нікого не залучали спеціально. Просто люди тут на Басовкуті бачили, що спочатку висіли зелені простині, ми фарбували. Цікавились, що ми робимо. Потім почули, що тут ріжеться метал, обрізаємо. Прийшли сусіди, родина Варжелів, каже, в мене є цех, можемо робити це. Почали вони обрізати ці баночки. Потім друзі, знайомі підключилися. Пані Алла відповідальна за організацію усього процесу, веде облік у блокноті та звітує про виконану роботу у соцмережах. Її чоловік Іван більшу частину часу проводить у цеху для виробництва окопних свічок та пічок. Облаштував він його в альтанці. Чоловік зазначив, що без допомоги інших людей ця робота не була б такою ефективною. Хтось готує картон, банки, привозить віск та парафін. Потім у посилки зі свічками швидко передають захисникам. Я дуже радий, що всі люди, до яких ми звертаємось, вони не кажуть, я зайнятий або що. Вони кажуть, а що ще зробити? Вчора ми зробили тренування, 170 штук. Рекорд у нас більше 500. Це я встаю раненько з сонцем, розпалю. Ну, найбільше довго гріється парафін. І працюємо. Але тоді ще працюють помічники. Основна мотивація – почати волонтерити і витрачати на це майже увесь свій час, зі слів подружжя, відвідини деокупованого Ірпеня. У містечку на Київщині проживали донька та онук рівнян. Вони встигли завчасно виїхати звідти, нині мешкають в Англії. Однак побачене там настільки вразило Аллу та Івана, що вони вбачають свою місію у допомозі українським захисникам. А люди, готові приєднатися до волонтерської справи, знаходяться швидко. До прикладу, мама з сином Олена та Юрій у вільний час допомагають формувати пакетики смакоти, горішки та сухофрукти. Достатньо швидко вже навчилися робити. Ми вираховували десь півтори хвилини. Іде на, щоб зробити один пакет, якщо підготуватися, все. Затратне є, ну, я ж кажу, всі допомагають, і ми вкладаємо, і допомагають. І це дуже, знаєте, ну, настільки приємно це все робити. Ще одна людина, яка вже тривалий час допомагає на кухні, пані Лариса. Жінка розповіла, що поринула у волонтерську справу наприкінці минулого року, коли на війні загинув її учень з 10-ї школи Андрій Каранюк. Випікання печива, зі слів пані Лариси, це та мінімальна справа, якою вона може віддячити за щоденну працю військових. Буває два рази на тиждень, буває раз на тиждень. Але стараємося пекти так, щоб воно було різноманітне. Воно повинно бути сухе, або щоб не набиралося вологі. Ну і щоб було гарне і смачне, і щоб смакувало нашим солдатам. Діяльність волонтерського хабу подружжя Полюховичів вийшла далеко за межі Рівного. Необхідні продукти надсилають небайдужі. З коштами також допомагає донька. Головне натхнення для сім'ї – це відгуки українських захисників та їхні задоволені обличчя. Представники різних військових бригад у знак вдячності надіслали рівненським волонтерам українські прапори, підписані військовими та відзнаки. Рівняни ж у свою чергу налаштовані продовжувати робити свою справу тут, в тилу, аж до нашої перемоги. Микола Брежицький, Олексій Олексіянко, випуск новин. Іменна сорочка для Валерія Залужного. Викладачі одного із закладів освіти Рівного напередодні 1 жовтня вирішили подарувати вишиванки захисникам і захисницям. Ще одну особливу пошили для головнокомандувача ЗСУ. Більше про символічні подарунки дивіться у сюжеті. Дуб як символ чоловічої сили, енергії життя та розвитку, а білий рівнокінцевий хрест як знамення перемоги, що зображений на військовій техніці, іноді навіть зброї. Ось така вишивка на сорочці, яку викладачі одного з рівненських закладів професійно-технічної освіти пошили для головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я довго дуже думала, мабуть, скоріше я вишила, ніж думала, який вибрати елемент, який орнамент, як його все поєднати. Геометричні узори, звичайно, чоловіки люблять, і їх багато, і символів теж багато. Але тут я згадала про дуб, який є символом могутності,
шляхетності, і його він був захистом козаків. Інна Янковська розповідає, вишиваючи візерунок, намагалася дотримуватися всіх українських традицій, які здавна шанували предки. Якщо це просто оздоблення одягу, тоді так, тоді ми по-сучасному оздоблюємо. Якщо це народна вишивка, то її потрібно зберігати так, як вишивали наші пращури. Вони не просто так вишивали, будь-де там, де хотіли. Це був оберіг. І саме на грудях, по коміру, біля шиї, по рукавах, ну і може бути ще понизу. Іноді могла би бути на спинці. Також шви маскували. Особливої сорочки є й тому, що на виворотній стороні спини має прихований зашифрований оберіг, а її розмір швея підбирала, лише подивившись фото головнокомандувача. Зважаючи на те, що я не маю його розмірних ознак, подивилась на фотографію і вирішила, знайшовши в інтернеті, що зріст у нього 1,86 м, вирішила, що розмір у нього повинен бути приблизно 58-60. Крій вишиванки, як і візерунок, обирали не випадково. Майстрині поставили перед собою завдання зробити унікальну сорочку. Ну, крій взагалі-то класичний, але будуть нестандартні оздоблення в даній сорочці. По-перше, і вишивка, і сорочка оздоблена ще буде там застрочними складками, що притаманно для нашого головнокомандуючого. Окрім Валерія Залужного, сорочки напередодні Дня захисників і захисниць України отримують ще 6 військовослужбовців. Жіночих сорочок у нас 4 і чоловічих 2. Хто саме ці люди і чому саме їм? Тому що вони завжди звертаються до нас про допомогу. А саме, так як в нас заклад іде швейний, вони з початку війни завжди ми їм пошивали будь-який одяг, на який вони нам не зверталися. І ми вирішили так, якби їм віддячити за те, що вони нас захищають. Сорочки для захисниць і захисників вишивали студенти разом з викладачами. Студенти у нас якби проходять курс повністю навчання і виконують таку творчу дипломну роботу під керівництвом майстра свого. І також я беру участь в цьому. І тому тут така спільна робота. І от якраз в цих сорочках суто такі орнаменти народні, традиційні. День захисників та захисниць України відзначали 14 жовтня у свято Покрови Пресвятої Богородиці. Однак через реформу церковного календаря, починаючи з 2023-го, цей день припадатиме на 1 жовтня. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин. На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Підтримуємо наших захисників та захисниць і усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!